Тут на сховище, ми разом з хворими спускаємося сюди в разі тривоги. Можна сидіти на лавочках, є приліжка, тут є матраси, вода, там у нас запас харчів. Так розповідає про сховище для пацієнтів чергова медсестра урологічного відділення обласної лікарні Аліна Охоцька. Три дні у відділенні урології перебуває і Дмитро Петрук. Три дні лежу в урології і три дні сюди спускалися в підвал. Вчора близько 4 годин. Позавчора десь так само, вколо, навіть більше, до 5 годин. Ті люди, які після операції, вони не мають змоги спуститися, вони дійсно залишалися в палатах. Пацієнти і медперсонал зобов'язані спускатися в бомбосховище, розповідає завідуючий урологічним відділенням обласної лікарні Олексій Підмурняк. Не всі пацієнти реагують і дехто з них відмовляється. Це оформляє письмово, що вони не можуть, не хочуть спускатися. А тих пацієнтів, які не можуть спуститися самі, то тоді персонали їх евакуюють на ношах. Олексій Підмурняк каже, під час тривог не припиняють розпочаті хірургічні втручання. Забезпечити, скажімо, якийсь плановий хід оперативних втручань не 100% можливо, тому що це їх буде багато і буде виснажені всі автономні джерела живлення. А якщо закінчити, то цього достатньо, щоб операцію закінчити. Олександр Пенюк на прийом до невролога поліклініки обласної лікарні приїхав з села Строків. Чоловік каже, поки не доводилося користуватися укриттям медичного закладу. Читали, туди за поворотом є укриття. Куди всі люди, туди і ми. Є указники, можна бігти туди. За час повітряної тривоги пацієнт поліклініки не втрачає свою чергу на прийом до лікаря, каже виконуючий обов'язки завідувачки поліклініки обласної лікарні Олена Кимчук. Запис переносять на інший час. Ми на даний момент приймаємо пацієнтів в старому варіанті, тобто в паперовому. Все записується в карточки і коли буде світло, не можу сказати, коли це буде, але все перенесеться тоді в електронну систему для того, щоб всі дані пацієнта були занесені. Обласна лікарня відноситься до критичної інфраструктури, каже її директор Яків Цуглевич. Тому екстрена допомога хворим надається і під час тривог. Якщо немає світла, а такі перебої вже є, ми маємо генератори, які включаємо, але повністю забезпечити всі приміщення, в тому числі кухню, немає можливості, тому деякі перебої є, але реанімації ні. Палати працюють, операційні працюють, ургентні обов'язковості надають, працює відділення екстреної та невідкладної медичної допомоги. Директор департаменту охорони здоров'я області Олександр Завроцький каже, під час повітряних тривог прийом у медичних закладах області припиняється. Медичну допомогу ніхто не отримує в амбулаторних умовах. Керівники призупиняють свій прийом, і коли відбій повітряної тривоги, вони його відновлюють. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.